Добрий вечір, друзі! Привіт! Це моя подружка Даша. Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні, як і обіцяла, дочитаю вам казочку про хороброго кравчика. Це історія про звичайнісінького кравця, котрий шиє одяг для людей. Він повірив у власну винахідливість і наважився показати її усім. А також встиг обхитрити кремезного велетня і продовжити свою подорож. Отож, слухаємо казку про хороброго кравчика. Казка «Хоробрий кравчик». Ішов він, поки прийшов до королівського палацу. А що втомився? То ліг біля воріт на моріжечку та й заснув. А поки він спав, королівські слуги встигли розгледіти його з усіх боків і прочитали на поясі: «Коли злий буває, то сімоху буваю». «Диви, – казали вони, – який великий вояка прийшов у нашу мирну країну». Вони побігли до короля та й кажуть: «Біля воріт палацу лежить дужий чоловік. Якщо дійде до війни, то він нам у пригоді стане». Король зрадів. «А й справді, каже, покличте його сюди». Виспався кравець, протер очі і пішов служити королю. Служить він день, служить другий, а королівські вояки і кажуть один одному: «Лихо нам буде від цього чоловіка, а вже він, коли злий буває, то сімоху буває». Пішли вони гуртом до короля. «Ми не хочемо служити разом з ним», – сказали вони. «Він нас переб'є, якщо розсердиться. Відпусти нас зі служби». Зажурився король, що через одного всі вірні слуги хочуть його покинути. Краще б уже цей чоловік і на очі не показувався йому. Але звільнити його король не наважився, боявся, що той і слуг, і його самого не пощадить, а сам сяде на королівський трон. Міркував він і так, і сяк. Нарешті покликав кравчика та й каже: «В моєму королівстві у дрімочому лісі живуть два велетні. Вони грабують, убивають людей, збиткуються над ними. Велетні такі дужі, що ніхто до них підійти не насмілюється. Якщо переможеш цих велетнів, то віддам тобі за дружину єдину мою дочку і пів королівства. А на допомогу даю тобі 100 вершників. «Гаразд, – погодився кравчик. — Я коли злий буваю, то сімоху буваю. А вже з двома і поготів упораюсь». Вирушив кравчик у похід, а за ним у слід поїхало 100 вершників. А коли приїхали до узлісся, то кравчик і каже їм: «Залишайтеся тут, я сам упораюся з велетнями». Метнувся він до лісу і роззирається навколо. Коли бачить, два велетні сплять і так хропуть, що аж віти на деревах гойдаються. Кравчик не марнував часу, а назбирав повні кишені камінців і поліз на дерево. Примостився він на гіляці просто над сонними велетнями і почав кидати одному в груди камінець за камінцем. А той хропе і нічого не чує. То ось прокинувся, штовхнув товариша та й питає: «Ти чого б'єшся?» «Приснилося тобі чи що? Я не б'юся». Вони лягли і знову поснули. Тоді кравчик почав кидати камінцями на другого. «Це що таке?» – гукнув другий. «Чого б'єшся камінцями?» «Я не б'юся», – сонно промовив перший. Поборчали вони, поборчали, та й цього разу сяк-так поснули. А кравчик вибрав найбільшого камінця і щосили жбурнув його в груди першому велетню. «Це вже занадто! – крикнув той і кинувся на товариша. Обидва вони так розлютилися, що виривали дерева з корінням. І так лупцювали один одного, що нарешті обидва попадали мертві на землю. Тоді кравчик зліз із дерева, пішов до вершників і каже: «Діло зроблено, я порішив обох». «Ох, і нагрів я чуба! Вони й дерева виривали з землею, і камінням в мене жбурляли. Та нічого, їм не допомогло.
Адже я коли злий буваю, то сімох убиваю. А вас часом не поранено? Злякано спитали вершники. Все гаразд, відповів кравчик, і волосинки не впало з голови. Вершники не йняли віри і поїхали в ліс подивитися. Аж там мертві велетні лежать, не ворушаться, а навкруги вирвані дерева. Кравчик зажадав від короля обіцяної винагороди, та король став знов вигадувати, як би цього лицаря занепастити. «Перш ніж одержати доньку і пів королівства, – сказав кравчикові, – спіймай у моїх лісах звіра-однорожця. Він завдає нам великої шкоди». «Гаразд, – відповів кравчик, – я двох велетнів не злякався, то що мені твій звір-однорожець? Я коли злий буваю, сімох убиваю». Узяв він добру мотузку з сокирою і пішов у ліс, а помогачам звелів чекати на узліссі. Йому не довелося довго шукати звіра. Однорожець вискочив із хащі, нагнув грізну голову і кинувся просто на кравчика. «Стривай, стривай!» – мовив кравчик. «Хто спішить, то людей смішить!» Він почекав, поки звір підбіг зовсім близько і спритно відскочив за дерево. А однорожець з усього розгону так глибоко вігнав свого рога в дерево, що вже назад і не витяг. «От тепер ти в моїх руках!» – сказав кравчик. Вийшов кравчик із-за дерева, накинув йому на голову доброго налигача, відрубав сокирою рога, що застряг у дереві, і привів звіра до короля. Проте король і цього разу не дотримав слова та поставив ще і третю умову. «Спіймай, – каже, – ще дикого кабана, що в лісах велику шкоду чинить, а тоді бери і королівну, і пів королівства». «Залюбки спіймаю, – пообіцяв кравчик. Це ж дитяча забавка!» На допомогу йому король дав мисливців, але кравчик не взяв їх із собою в ліс, і вони раділи нищечком, бо дуже боялися того страшного звіра. Недовго й ходив кравчик по лісу, аж бачить розлючений кабан із страшними іклами, біжить просто на нього. А кравчик крутнувся і вскочив до хижки, що була поблизу, та одразу ж і виструбнув у вікно. Дикий кабан кинувся в хижку, а кравець метнувся до дверей і замкнув їх. Отак лютий звір і впіймався. Кравчик гукнув мисливців, щоб вони на власні очі побачили звіра, а сам пішов до короля. Тепер уже король хоч не хоч, а мусив дотримати слова і віддати йому дочку та пів королівства. Справили вони весілля з великою пишнотою та з малою радістю, і кравчика зробили королем. Аж ось одного разу вночі молода королева дочула, як її чоловік пробурмотів крізь сон. «Хлопче, а поший на куртку та залатай штани, бо я тобі вуха аршином поотбиваю». Тут вони й здогадалися, якого роду та плоду був молодий добродій, її чоловік. І вранці виплакала перед батьком своє горе та почала благати, щоб звільнив її від такого чоловіка, бо це ж ніхто інший, як звичайнісінький кравець. Батько заспокоїв її, а тоді й каже: «Цієї ночі не замикай своєї спальні. Коли він засне, мої слуги гарненько зв'яжуть його і кораблем отвезуть у далекі краї». Королева зраділа і стала нетерпляче очікувати ночі. Та королівський служка підслухав ту розмову і розповів усе молодому володарю, бо був дуже йому вірний. «Хай спробують», – мовив кравчик. Увечері ліг він спочивати. Гадаючи, що чоловік уже заснув, королева встала, відімкнула двері і знов лягла. А кравчик голосно закричав, ніби з просоння: «Хлопче, ану поший куртку та залатай штани, бо я тобі всі вуха поотбиваю аршином. Коли я злий буваю, то сімох убиваю. Я двох велетнів подолав, звіра-однорожця і дикого кабана впіймав. То не злякаюсь і тих, хто стоять під дверима». Як почули слуги, то від страху їм
аж у п'ятках закололо. І вони всі швидко повтікали, наче за ними дике військо гналося. Отак і лишився Кравчик на все життя королем. От бачите, малята, сила не завжди показник влади. Власний розум та віра в себе – найкращі друзі. Але не забувайте про фізкультуру, бо Кравчик спритним був теж. Добраніч, малята! Казкових снів!